З ініціативи громадської організації «Правий сектор» Радехівського району проводяться акції зі збору макулатури на Радехівщині, кошти від реалізації якої будуть використані для закупівлі військового спорядження, зокрема взуття та одягу для призваних військових Радехівського району. Про важливість проведення такої акції далі розповідають Михайло Тимрук та Надія Гось. На дане звернення уже відгукнулися освітяни Радехівщини, які організували збір макулатури учнями навчальних закладів району. Таким чином, кожен учень повинен усвідомити, що своєю допомогою він наближає завершення війни на сході України. А хотілося, щоб вилучені кошти все ж таки були використані на потреби школи чи дітей, зауважив працівник школи Роман Дюзик. Я хочу, щоб був мир в Україні і не записатися, і не здавали дітям макулатуру на війну, а для своїх потреб, щоб табір поїхали, щоб віддихнули, все зробили, но не на війну. На дану акцію також радо відгукнулася активна радехівчанка, депутат Радехівської міської ради, голова Радехівської районної організації Союзу українок Надія Гось, яка висловила свою громадянську позицію і закликала усіх небайдужих долучитися до проведення даної акції. Ви щойно бачили, як у бусик вантажили макулатуру, яку планує правий сектор здати виручені гроші, використати на допомогу нашим воякам, які захищають Україну від бандитів, московських бандитів, наших бандитів. І я долучилася до тої акції, дуже багато назбирала макулатури з горища, бо я прихильниця збереження навколишнього середовища. І тому в мене так багато її назбиралося. І тепер прийшла нагода, от я її здала. Дехто з наших радихівчан кажуть: ай, ми помагаємо, а де воно йде, а куди воно йде? Ну, давайте не будемо нічого робити. Давайте припинимо всіляку допомогу тим хлопцям, які мобілізовані туди на схід. Ну, давайте ми ж опустимо руки до кінця. Я не прихильниця цього. Звичайно, треба владі вказувати на їхні недоліки і місцеві, і львівські, і київські, і боротися за те, щоб ліквідували ту нарешті корупцію, хоч частково, вже не кажучи там повністю. От. Але ми мусимо всі якось громадитися хоч коли якої-небудь справи. Я, наприклад, рада, що я позбулася тої макулатури, а не просто десь її викинула, захаращила якийсь сквер, чи спалила, чи в ліс вивезла, як дехто вивозить всілякі сміття в ліс. Я думаю, що щось з того таки, якась копійка буде, і вона буде корисна. І ще принагідно, бо немає часу зараз, літня пора, городи і багато таких робіт, які займають час. Я хочу сказати ще про ті кошти, які ми з союзянками нашими зібрали на День матері біля церкви на букетиках. Я ці гроші перерахувала на лікування нашої героїні, справжньої героїні, дрогобичанки Іринки, ви, напевно, бачили на СТБ репортажі, яка на розтяжці втратила обидві ноги вище колін, яка пошкодила око, яка потребує коштовного тривалого лікування. Дівчина, 25-річна медсестра, навчилася стріляти, взяла академку в Дніпропетровській медичній академії і пішла на фронт нас захищати, нас боронити, бо інакше вона не могла вчинити. І от ми ці гроші спочатку планували на шпиталь, але там лікується 250 чоловік. І що наших тих 1470 гривень на 250 чоловік – це крапля в морі. А от одній людині, я вважаю, що це буде доволі суттєва допомога. Ми перерахували на мамин рахунок. Якщо в когось є ще такі можливості і бажання, то в мене є рахунок. Я взяла в обласному відділі Союзу українок. І ви можете також до того долучитися. Так що не будьмо такими: ай, а що то поможе, а куди воно піде? Робімо кожен свою справу.